Привіт, це відеоблог «Спитай у тата», я Максим, і сьогодні ми з тобою швиденько розберемося з тим, чого не можна робити за столом. Ми розбираємо елементи етикету, які роблять тебе не дикуном, а досить привабливою, чемною і вишуканою людиною в очах інших людей, тобто оточуючих, які, можливо, в цей самий час сидять за цим самим столом і дивляться, як ти їси. А сьогодні ти будеш не їсти, сьогодні ти будеш пити чай. Розумієш, ми вже переходимо до десерту. Отже, пити чай. Звичайна річ. Взяв собі, заварив чайку, налив в чашечку, насипав туди цукру, взяв ложечку і почав його калатати. І ось тут криється найбільша помилка. Як ти розчиняєш цукор за допомогою ложки у оцій чашці? А робиш ти це? Ну, я впевнений, на 90%. Ось так. Що там, вже розколотилося чи ні? Правда? Давай ще. Відчуваєш дискомфорт? Я думаю, відчуваєш. А якщо не відчуваєш, то інші його точно відчувають. Ні в якому разі. Не бий ложкою по стінках своєї чашки. Чому? Від того цукор швидше не розтане. Але це настільки ультразвучно і настільки дратує всіх навколо. Треба робити просто. Ти маєш беззвучно розколочувати цей весь цукор. І що саме головне? Після того, як ти розчинив цей цукор, взагалі чай можна без цукру пити. Але як ти п'єш його з цукром? Якщо ти вже його розчинив, не роби ось так. Ну, тобто, не залишай ложку в склянці, розумієш? Ну, що це таке? А вона може статися і таке, і потім ти ще чаєм замастишся. А може елементарно статися і ще гірша річ. Якщо, наприклад, ручка цієї ложки довша, вона просто під час такого чаєпивання, вона встромиться тобі в око, якщо ти не носиш окуляри. Розумієш? Дві речі. Колотимо беззвучно ложечкою з чашечки після розчинення цукру, прибираємо в сторону, а потім сидимо, гріємо свої ручки і насолоджуємося цим божественним напоєм. Це відеоблог «Спитай у тата». Всі наші поради дуже серйозні, всі наші поради впливають на твоє майбутнє. Пиши, що думаєш в коментарях, а в наступній серії ми продовжимо розмову про етикет. Па-па!